Для того, щоб отримати путівку для санаторно-курортного лікування застрахованій особі, треба звернутися у комісію соціального страхування свого підприємства з медичною довідкою формою 070О та заявою. Заявка страхувальника про виділення путівки подається до Рівненської міської виконавчої дирекції відповідно до заяв застрахованих осіб та наявності медичних показань. Путівки надаються за основним місцем роботи застрахованої особи в період відпустки часткової оплати їх вартості. На сьогоднішній день часткова оплата застрахованої особи за отриману путівку становить у двохмісний номер 20% від вартості путівки.